там. Папа був на рибалочці. На рибалочці, да. Поймав чуточок верховодочки. А я можу знати. Я сидів на вишеньке. Маленькі. Це дві маленькі. Я зараз і смажу. Да не надо. Воно і так у нас здоров'яне. Що ти поділили? Це ти поділили? 10 шмів. Там малий 10. Отака рибалочка. Не то, що за скільки. На сіточку. Ось з утра поїхав і от уже... Два часа ставили сіяти. Я стаю у вишенки. У 12 вже почали знімати. Я ведь мог накушаться. Да, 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 да. Кто-то тихо мне шепнул. Так Илюша ездила, чи ні? Так ви втрьох. Вона ж верховодочка. Одною машиною? Да, да, да. Вот такі собачки. Видно, що закроють і кудати. Да, да, да. Хай мене поріжуть на передній. Нікому не треба це тільки возити. Все. Хорошо. Ну що, придеться опять дзвонити знакомим, я так збираюсь.